Представили на вертольотному майданчику, аби не марнувати часу. Так своє призначення на пост голови Луганської обласної державної адміністрації та керівника військово-цивільної адміністрації сьогодні телефоном прокоментував Віталій Комарницький. Нагадаю, то сталося вчора в Станиці Луганській. Президент України Володимир Зеленський на вертолітному майданчику передав Комарницькому посвідчення голови облдержадміністрації. Як то було, розповість Карина Луніна. Станиця Луганська, неділя, на годиннику близько 16-ї. За відчуттями нашої знімальної групи, температура повітря плюс 40. На КПВ ВЕЗО 20 завчасно акредитованих журналістів чекають на появу президента України Володимира Зеленського та голови Європейської ради Дональда Туска. За півгодини до цього на вертолітному майданчику в Станиці Луганській президент України призначив голову та керівника Луганщини. Ним, згідно указу, став Віталій Комарницький, до недавнього часу ректор Луганського державного університету внутрішніх справ. Відео призначення на своїй сторінці вчора опублікувала на YouTube-каналі «In Time Ukraine». По прильоту на вертольотному майданчику президент України Володимир Зеленський підписав указ щодо призначення Віталія Комарницького головою Луганської обласної державної адміністрації. Урочисто йому вручив посвідчення і дав завдання, що він має працювати на користь Луганщини. Комарницький Віталій Мар'янович, у вас дуже складна місія, дуже складна область. Ви знаєте, як ми до неї відносимося, і в цілому до Донбасу, до Донецької області, до Луганської області. У вас, ви знаєте, що це великий пріоритет для нашої країни. Потім усі втрьох – Зеленський, Туск та Комарницький – рушили на КПВВ. Журналістів, охоронці президента на територію пункту в'їзду-виїзду не пропустили. Нам вдалося відзняти лише їхні потилиці. Тоді, як окупаційні ЗМІ самоназваної ЛНР відзняли посадовців з різних ракурсів. Українські журналісти чекали на повернення делегації з буферної зони півтори години. Жодного прес-підходу не було. На цих кадрах Володимир Зеленський та Дональд Туск полишають КПВВ «Станиця Луганська». А це було великолепно. Клас! Дуже дякуємо, дуже дякуємо. Чому президент України не поспілкувався з журналістами, сьогодні розповів директор департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації Олександр Костенко. Був дуже обмежений термін часу і план роботи президента визначав не тільки його протокольна служба і так далі, але ще пов'язано це з гостем, який теж перебував на теренах Луганщини, це Дональд Туск. І вона не передбачала того. Це в останній момент вирішилось. І от сьогодні були вибачення з боку прес-секретаря президента Юлії Мендель. І надалі ми думаємо, що таких ситуацій більше не будуть виникати. Тому ми просимо вибачення всіх журналістів Луганської області, які все ж таки там побували. Не зміг сьогодні журналістами особисто зустрітитись і новопризначений голова Луганської облдержадміністрації Віталій Комарницький. Коментар дав телефоном. Я хочу спочатку зрозуміти для себе наші самі вузькі міста. Не те, що так взагалі кажуть. І щоб для цього от зрозуміти і, виходячи з цього, вибрати тактику і стратегію вирішення цих всіх нагальних питань. Перша прес-конференція Віталія Комарницького відбудеться завтра о 14-й у приміщенні облдержадміністрації. Про це розповіла співробітниця департаменту масових комунікацій Ганна Попова. Карина Луніна, Олександр Млєков. Новини на ЮА Донбас.